Виїздом на місце події було встановлено, що остання була задушена, останні були зв'язані руки ззаді паском, помешкання було перекинуто, речі були розкидані і викрадені особисті речі. Подальшому слідчим відділом було внесено відомості до ЄРДР по статті 115 частині 2. Проведеними оперативно-розшуковими заходами було встановлено, що до вчинення даного злочину причетні мешканка міста Борислава та мешканець міста Харкова. В подальшому останні були затримані, вилучені речові докази, а саме це мобільний телефон потерпілої та кошти в сумі 4 тисячі гривень, які останні викрали з помешкання потерпілої. До будинку зловмисники попередньо потрапили під поводом продажу меду потерпілим.